Карловка, 7.30. На гривню ви не задали. 135.85. 7.30 на Карловці. А чому немає льгот? Чому немає льгот? Немає, продані. Це, а хто перевізник? Корінний. Це він полтавський, так? Да? Так. Полтавський. А скільки було льготних? Посилаючись на який закон ви це об'являєте? А ви в законі читали, що ветерани війни, учасник бойових дій, независимо скільки льготних місць знаходяться, передвигаються? Хорошо, де ваша адміністрація знаходиться? Будь ласка, визовіть сюди, хто це А фамилия, автобус, что, кто? Так, перевезли Люг. Как? Люг, фамилия. Люг, имя, отчество. Не знаю, мне Люг написано. Автобус, номер автобуса. Мерседес, Полтава, Днепропетров, номер 243-04-АА. А на каком основании вообще проданы? Расскажите мне, пожалуйста, сколько вообще там билетов должно быть? Вы вообще закон Украины знаете? Знаю. Но. И сейчас мы перевезли, они писали заяву, что два места на... Ну, два льготных на один рейс. А почему два? Почему не один? А почему вообще ноль? Кто он такой, что он устанавливает такие законы? У вас есть разрешение на У меня есть конституция. Разрешение на все. Конституция. Если мы пройдем вас в приватную оселю, я не дома у вас. Вы на рабочем месте, так что, будь ласка, выполняйте работу. Вы ответьте мне на... А мы будем фиксировать, как вы выполняете свою работу. На каком основании какой-то предприниматель чи частник устраивает свое законодательство? Он мне не приходил, мне Но докладывал, пожалуйста. Почему вы не нарушаете закон Украины, Конституцию? Девушка, вы нарушаете наши права ветерана войны. Как я нарушаю? Тоша, два льготных места. Какой красивый дядька в галстуке. Кто сказал? Конкретно фамилия, имя, отчество. Фамилия, имя, отчество, кто вам сказал? Фамилия, имя, отчество, кто вам сказал? Оксана Армандовна. Фамилия, имя, отчество. Кто вам сказал? Продай один льготный на 7.30, дай им льготный. Ну, билетов нам льготных нет. Как это нету? Кто вам сказал конкретно? Ваше начальство, фамилия, имя, отчество. Вы не знаете, что вы Почему это вы тут работаете, и вы не знаете фамилию, имя, отчество своего руководителя? А точно, не получил. Еще раз говорю. Что? Два билета. Давай, давай. Пожалуйста. На какой рейс? До Карловки, вот. Да. На 7.30. Розпорядження, яке Попелюх видав стосовно приватних письмових людей, зафіксуй, будь ласка. Ми частні підприємці, це не ви, не ми вам не вмовляємо. Вони заключають договор на перевозку з вашим вокзалом. Якщо вони не так, вони виграють тендер. Якщо вони виграли тендер, вони беруть на себе певні зобов'язання. Якщо вони не виконують певні зобов'язання, з ними договор повинен розриватися. В зв'язку з тим, що держава їм нічого не компенсує, вони відмовляються. Тоді, значить, розривайте договір. З ними, а закінчити договір з тими, хто буде виконувати. В чому питання? Спокійно. Тендер в облраді, будь ласка, по місію пішли, я вас проведу, покажу. Що там? Є такий великий майданець, товариш Варчишинець, який розказує, що він дуже грамотний. Ви розривайте договори з такими переїздниками. Державний бюджет 2019 року не війшли. Не війшла компенсація вам? Так це його проблема, пускай він їде і рішає ці питання. Ні, якщо він не згоден, хай відмовиться від умов, від тендера, хай відмовляється. Я думаю, знайдуться ті, хто повезуть пацанов безплатно. Це не проблема. Зараз большинство кількість перевізників відмовляють вам пільговому проїзді. Значить, треба з ними, розриваємо з ними договори, заключаємо з тими, хто буде.